Богатир з Полтавщини Іван Піддубний на межі 19-го і 20-го століть був надзвичайно популярною людиною. Його називали чемпіоном чемпіонів, та в особистому житті він не завжди був щасливим. Піддубний пройшов шлях від простого артиста цирку до володаря найпрестижніших спортивних нагород. Іван ваш недолугий із спорту пішов, і гирі в цирку кидає. Кажуть, дівка-мадьярка його заманила, яка у них в цирку по канату ходить. Женитися він на ній зібрався. Про сходження Піддубного на Олімп слави у документальному серіалі «Гра долі». Дивіться фільм «Чемпіон чемпіонів» на YouTube-каналі. Підписуйтесь і не пропустіть найцікавіші історії кохання.